7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник загинув минулої доби на Сході. Супротивник 9 разів атакував позиції військових. Російські окупанти били з артилерійських систем, мінометів важких калібрів, гранатометів та кулеметів. А неподалік Авдіївки цілив ворожий снайпер. З передових позицій армійців репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції за Авдіївкою, так звана Авдіївська промзона, це виглядає як лабіринт розбитих будинків та потрощених кулями і осколками парканів. Періодично ми чуємо поодинокі постріли та кулеметні черги. Таке тут постійно. Іноді гатять і більшими калібрами. Поки нас ведуть до нульових окопів, на сусідню позицію прилітає черга з автоматичного гранатомета. Що це було? АГС. Це по нам, скоріше всього, по моноліту. Выстрелы семерки с той стороны приблизительно. Одиночными работают, вытягивают. Они вытягивают, пулеметчик или стрелок вытягивает. А когда начинаешь работать по стрелку, вот видите, работает. Начинаешь отвечать, работает по тебе снайпер. То есть там с той стороны по вышкам сидят снайпера. Таку ситуацію військові називають відносним затишчям. Якщо немає шквального вогню, масованих обстрілів і не стріляє артилерія з мінометами, це вже тиша, кажуть бійці. По сравнению там з якими-то сильними пострілушками, це взагалі тишина. Ми сидимо, знаєте, іноді навіть так розслабляють, що самому потім страшно становиться. Та зовсім розслаблятися тут не можна. Відстань до ворожих позицій звідси подекуди менше, ніж сотня метрів. Кричать нам по вечорам, коли даємо відповідь, кричать, які ми. Укропи хороші. Питались, виходили, але не підпускаємо. Даємо адекватний завжди відповідь, завжди на місці, завжди бдімо. Володимир родом з Донеччини. Його рідне місто було в окупації, але зараз підконтрольне Україні. Для нього ця війна та руйнування довкола сприймаються гастріше. У висловлюваннях хлопець себе не стримує. Не хочу, щоб мою землю всякі чурки роздирали. Україна має бути Україна і залишатися Україна. Нам не треба ніякі кацап'ю, яка лізе сюди. По закінченні свого першого контракту військовий планує одразу підписувати наступний. І так до остаточного звільнення своєї батьківщини. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Очільники МЗС п'яти держав, зокрема і України, громадяни яких загинули в авіакатастрофі в Ірані, зустрінуться сьогодні в Лондоні. Урядовці мають скоординувати спільні зусилля для розслідування обставин трагедії. Тіла українців повинні доправити на батьківщину до 19 січня. Їх уже ідентифікували. Офіси генпрокурора та СБУ закликали Тегеран передати Києву чорні скриньки із збитого лайнера. Нагадаю, 8 січня в авіатрощі в Ірані загинуло 176 людей, із них 11 українців. Сім'ї загиблих в авіакатастрофі в Ірані отримують по 200 тисяч гривень. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. Одноразову допомогу держава надасть із резервного фонду. Також прем'єр зазначив, Кабмін проконтролює усі страхові виплати відповідно до міжнародного права. А це, за розрахунками урядовців, 345 тисяч доларів для кожної родини. У податковій службі України загальна переатестація усіх працівників. Її оголосив очільник відомства Сергій Верланов. Провести таку перевірку йому доручив прем'єр. Це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Нагадаю, керівника регіонального управління Наталію Чоботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ викрили на хабарі прокуророві. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину із підприємців. Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства. Щонайменше 15 унікальних курганів часів ранньої бронзи розорали у аграрії на Черкащині. Археологи виявили їх ще на початку 90-х, але через брак грошей дослідити не змогли. Ця місцина могла б стати туристичною меккою, але натомість тут просто фермерське поле. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук.
Михайло Сиволап відчиняє двері до музею археології. Здебільшого тут зібрано предмети побуту людей, які жили на цій землі ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Дослідивши понад 30 курганів-поховань, археолог впевнений, колискою сучасної європейської цивілізації була саме територія нинішньої України. Відповідь значною мірою лежить тут у нас, в наших курганах. От. Тут треба їхніх предків шукати. Не тільки вже в бронзовому віці індоєвропейці розселились від Ірландії до Індії. Більшість експонатів епохи ранньої бронзи були знайдені тут, у могилах давніх аріїв, на глибині 5-6 метрів. На площі в 1,5 гектара зосереджено щонайменше 15 таких курганів. Через брак грошей дослідити прадавні могили археологи не можуть і дотепер. На це держава коштів не виділяє, а унікальні кургани із року в рік розорюють аграрії. Це рідкісний випадок, коли ось така тісна курганна група з типових курганів знаходиться. Ну, як правило, такі тісні групи бувають скіфські кургани, давньоруські. У нас таких груп, ну, на всю область, я не знаю, на пальцях одної руки можна порахувати. Земля, де розташована курганна група, належить Червонослобідській об'єднаній громаді. Староста села Вергуни каже, поле здали в оренду фермерському господарству ще в 2018 році. Його на посаді тоді ще не було. І про те, що на цих землях є історичні об'єкти, він не знав. Питання знищення пам'ятки вже вивчають у прокуратурі. Слідчі кажуть, господарство не мало право розорювати кургани. Черкаська місцева прокуратура звернулася до господарського суду про усунення права користування цією земельною ділянкою, а також керівнику фермерського господарства на даний час оголошено підозру у вчиненні злочину. Збитки, завдані знищенням курганів, сягнули 171 мільйона гривень. Археологи сподіваються, якщо правоохоронцям вдасться стягнути ці гроші з аграріїв, то хоча б невеличку частину з них держава таки виділить на дослідження унікальних історичних поховань. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. В Іспанії горів аеропорт. Спалахнув дах терміналу на летовище міста Аліканте. Усіх пасажирів евакуювали. Полум'я швидко загасили, минулося без потерпілих. Через інцидент кілька рейсів скерували до іншого аеропорту, а вильоти відклали. Причини займання з'ясовують. В Італії заарештували майже сотню мафіозі. Їм інкримінують оборудки з фінансами ЄС. Зловмисники організували сотні шахрайських операцій і привласнили понад 5,5 мільйонів євро, які виділили фермерам із фондів Євросоюзу. Облаву влаштували у сицилійському місті Месина та його околицях. Ця спецоперація стала однією з найбільших в історії боротьби італійських правоохоронців із Коза Нострою. Берлін готується до відкриття ринку праці. Із 1 березня в країні спростять процедуру працевлаштування громадян держав, що не входять до ЄС. Днями до Німеччини вже прибули перші фахівці із Мексики. Як їм там ведеться, розповість Тетяна Логунова. Незважаючи на аномально теплу для Німеччини зиму, люди кутаються у верхній одяг і не знімають головних уборів та рукавичок. Лікарня в місті Шверін зустрічає нових працівників. Це медсестри і медбрати, які приїхали на роботу до німецької лікарні з теплої Мексики. Ми дуже раді, що до нас прибули співробітники з Мексики. Ми на них уже давно чекали. Уже трохи знаємо їх з підготовчих курсів. Вони вже навіть говорять німецькою. Усі фахівці – випускники медичного університету мексиканського міста Гвадалахара. Після закінчення навчального закладу ще на батьківщині вони пройшли курси німецької мови, які організували представники Шверінської клініки. Найкраще отримали контракт на роботу в Німеччині. Ми сподіваємося, що вони затримаються в нас надовго, тому прагнемо створити для них комфортні умови, як робочі, так і приватні. Звісно, дім є дім, але ми сподіваємося, що Шверін теж стане для наших нових працівників другою домівкою. Мексиканцям у Німеччині подобається все, окрім погоди. Я щаслива, трохи хвилююся, а ще мені дуже холодно. Лікарня досить велика, я таких ніколи не бачив. Тут є все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу добре. Я би хотів працювати у відділенні швидкої допомоги. Шукати фахівців за кордоном німці змушені через брак власних кадрів. За приблизними оцінками, країні не вистачає щонайменше кілька сотень тисяч працівників. Йдеться про представників найрізноманітніших професій. Це медсестри і медбрати, програмісти, металурги, електрики, інженери та кухарі.
Поліпшити ситуацію на німецькому ринку праці має його лібералізація. У березні цього року набуде чинності закон, який спрощує працевлаштування в Німеччині іноземців. Зокрема, громадян держав, які не входять до Європейського Союзу, тобто і українців. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.